техніка, що рятуватиме життя. Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області отримало спеціальні автомобілі для оперативної групи, завдяки яким надавати допомогу тепер зможуть значно швидше. ДСНСники кажуть, така техніка була необхідною, адже ще донедавна при надзвичайних ситуаціях їм доводилося розкладати намети та укомплектовувати їх спеціальними засобами зв'язку. Це займало багато часу та ресурсів. Тепер все необхідне буде в пересувному пункті управління. Створені 4 автономні робочі місця для операторів, які здійснюють збір та обробку інформації, мають безпосередній прямий зв'язок з структурними підрозділами, в тому числі із іншими структурами МВС. Також є можливість зв'язуватися за допомогою і радіостанцій, і інших засобів з повітряними суднами. Автомобілі мають можливість працювати у польових умовах та складних географічних місцевостях, адже оснащені сучасним обладнанням, яке дозволить онлайн спостерігати за розвитком надзвичайних ситуацій. Особливо нині важливі автомобілі з системою моніторингу та навігації руху туристів, адже він покращить комунікацію між рятувальниками і туристами. Робоче місце забезпечується, як бачите, телевізор, на який можна зразу в режимі онлайн транслювати з дрона будь-яку картинку, до прикладу, там чи то є повінь, чи то лісова пожежа, для того, щоб оцінити масштаби її. То відповідні є датчики, ми можемо проаналізувати, чи це випадок із пов'язаний з хімічно небезпечними речовинами, чи це є радіація. Все необхідно для того, щоб у першій хвилині зробити правильні управлінські рішення для мінімізації наслідків надзвичайних ситуацій. Наразі аналоги таких автомобілів в Україні вже є, і вони, за словами ДСНСників, ефективно показали себе під час війни. Але в Івано-Франківській області така техніка на цей момент є єдиною. І зараз якраз в рамках повномасштабної війни все-таки керівництво технічного секретаріату і програми переконалися ще раз в тому, що це був безпековий напрямок саме потрібний. І це підтвердило те, що почалась повномасштабна війна і ті саме результати проєкту, і ту програму, яку ми виконували, вона саме якраз сприяє тому, що надзвичайна служба і всі служби, які брали участь в цьому, будуть більш підготовлені. Придбали техніку в межах спільної операційної програми «Румунія-Україна», яка фінансується Європейським Союзом. За словами офіцера з комунікації Юліана Андріяша, загальний бюджет програми склав більше 50 мільйонів євро. Оскільки ця програма є транскордонна, вона передбачає участь адміністративно-територіальних одиниць Румунії та України, які межують між собою. Від України це Чернівецька, Івано-Франківська, Закарпатська і Одеська область, а також 5 повітів Румунії, які межують з Україною. До речі, ця програма вже закінчується цього року. В ній профінансовано більше 60 проєктів. Це один з цих проєктів. Загальний бюджет програми був більше 50 мільйонів євро. У межах проєкту Івано-Франківська область отримала 1 мільйон 800 тисяч євро, а сусідня Чернівецька, яка теж брала участь, отримала 200 тисяч. Наразі триває підготовка рятувальників за спеціальною програмою задля покращення матеріально-технічної бази. Віталія Кугуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.